Так, ми придбали ногу. Нам зараз її розріжуть правильно. Круті спеціалісти. Це фантастик хамон. Є, це найкращий хамон в Валенсії. Ось дивіться, яка тут краса. Так, це власники, наші друзі. Так, і ми зараз будемо збирати собі валізку таку. Хто що везе? О, бачите, яке? Краса яка. Так, ну, супер. Угу. Ось тут поруч ще. Ми хотіли купити просто ногу, але нам сказали, що краще, щоб її нам вже тут порізали, розділили. Он, дивіться, її ще пілять, розпилюють кістку. Ага. Тому що найголовніше смак хамоні, він залежить від того, як тонко порізані ось ці слайси, шматочки. Тому ми прислуховуємося до професіоналів і чекаємо на наш пакунок.